Ну, а в рамках фестивалю «Віртуози» до Львова приїхала шведсько-українська піаністка Наталія Пасічник. Доброго ранку. Будемо говорити сьогодні про вашу творчість. 25 років ви вже проживаєте за кордоном в Швеції. Як часто навідуєтесь до Львова? Знаєте, я взагалі, Львів для мене надзвичайно спеціальне місто. Тут пройшли мої шкільні роки, тут пройшла, перші були мої успіхи, були перші мої якісь невдачі. Тут народжується дружба, яка тільки може народитися в шкільні роки у Львові, в Соломії Крушельницької, в інтернаті я жила. І це місто завжди для мене було якимсь таким особливим. Я завжди хотіла тут жити, на вулиці Черешневій. Ми з інтернату ходили гуляти, тоді я пам'ятаю. І от в мене була така мрія жити на вулиці Черешневій і мати собаку Сен-Бернар, і мати рояль. І я так склалося життя, що і собаку, і рояль в мене є, а з вулицею Черешневою не склалося. Натомість я дуже рада, що я маю можливість приїжджати сюди грати, що тут є такий фестиваль, знаменитий дуже, вже 28 років. І я сюди приїжджаю завжди з великою радістю, і це для мене, направду, дуже велике, спеціальне дуже місце. От, власне, про фестиваль. Ви спеціально приїхали для того, щоб виступити на «Віртуозі». Так, і це вже не в перший раз. Це фестиваль дуже високого рангу. Він вже давно проводиться, по-моєму, 28-й рік, наскільки я пам'ятаю. Але цього разу, можливо, було трошки особливо, бо зі мною приїхали мої, можна сказати, земляки з моєї другої країни, тому що, ну, більшу частину свого життя я вже все-таки прожила в Швеції. Хоч в серці я завжди буду львів'янка, але все ж таки більшу частину, 25 років вже майже. Тому з моїми земляками, з нової моєї іншої батьківщини, ми приїхали і представляли, був концерт присвячений в досить великій мірі скандинавській музиці. Я там з ними грала теж Сібеліуса, і вони співали шведських композиторів. А другий концерт був з Мендельсонами твори, концерт Мендельсона, але в ньому був, наприклад, такий цікавий твір, який от всі знають теж, львів'яни, нас дуже знаменитого Мирослава Скорика, і от він написав для мене варіацію на шведські теми. І це була прем'єра його твору в Україні. Ми робили цю прем'єру на фестивалі української музики в Стокгольмі восени, і вона була така дуже радо, шведська публіка прийняла цю варіацію. А от вчора була прем'єра в Україні цієї варіації. Тому це особливий був такий трошки виступ. Як готувалися? До цього фестивалю? Так, довго. Ну, ви знаєте, в піані... Завжди готуєшся, правда? Це ж робота така. Людина починає грати, ну, в моєму віці, наприклад, в моєму випадку з 3 років, то, напевно, ціле життя. З 3 років? Ну, от зараз, мені здається, взагалі в Китаї діти починають грати, як тільки-тільки встають, навіть не стають ще на ноги, і вже починають грати. Тому в моєму випадку це було, тому що в мене є старша сестра, її батьки віддали в музичну школу. А оскільки я була дуже заздрісна і не могла їй цього якби пережити, то я їх теж заставила мене віддати. Тоді приватно, в 3 роки, звичайно, не брала в музичну школу, то я ходила приватно до її вчительки. Але до вашого питання, вертаючись, як можна підготуватися до якогось спеціального фестивалю чи ні, що це є дуже, ну, тяжка праця. Я би сказала, напевно, що це найбільш комплексний вид діяльності людської, бо це і фізично, і емоційно, і психологічно, і інтелектуально, і це і розвиток цілого життя, тому, можливо, спеціально до якогось фестивалю робиться програма. А готується, напевно, людина просто ціле життя до цього. А скільки максимум годин ви можете сидіти за рояллю і грати? Ой, можемо сидіти, знаєте, це ж зранку і до ночі люди сидять. Але, ну, в моєму віці, що вже трошки старшому, можливо, сидять трошки менше. Знаєте, Горовіца колись запитали, я так все згадую, і він вже, правда, старший трошки був. Скільки він займається? Він каже, я не для того ціле дитинство і цілу юність займався, щоб тепер на старих руках сидіти і займатися. То я так себе завжди заспокоюю, як мені, бо завжди совість буде мучити, завжди кожен піаніст вам скаже, що він замало займається. Але я так себе завжди згадую цю тему. Звичайно, я ні не Горовіць, ні ще не в тих роках, але так це мене трошки втішає, що все ж таки займалися ми ціле життя, і тому якось так... От. Якщо повертатись до зараз, до теперішнього часу, от ви говорите, що ви приїжджаєте зі Швеції, вже десь тої скандинавської такої програми. Звичайно, що ви вже ну, навіть не нотки, а такий настрій дуже маєте тих країн, але ви ж і несете нашу українську культуру там. Як це відбувається і як її там, в принципі, чи сприймають?
і як сприймають? Ну, я вам скажу, я не знаю, напевно, ви читали, що, напевно, так почну, що коли почався Майдан, то, думаю, що всі люди, ніхто не лишився байдужим, так, до взагалі цієї події. І, будучи там, а не тут, і, напевно, переживається ще більше це якось так на відстані. Я пам'ятаю цей період, особливо 3 місяці, це повністю були відмовлені всі концерти, це був дійсно дуже тяжкий період. І коли я собі задала питання, ну, що я можу зробити для взагалі цього всього, то відразу, ну, оскільки я там є, я маю можливість грати, люди асоціюють Україну зі мною, то в мене виникла ідея, власне, створення Українського інституту в Швеції, як, власне, не інституту, який буде задовольняти потреби українців, які живуть за кордоном, а інститут, який буде просувати культуру українську, ну, в даному разі, більше музику, звичайно, ніж щось інше, в професійний простір цього. І в рамках цього інституту теж потім виникла така ідея запису української музики, пластинки. І оскільки, ну, практично в каталогах таких виданих великих фірм не існувало взагалі української музики, тому це було дуже тяжко, звичайно, переконати цих людей, з якими в мене був контракт, бо вони хотіли записати, власне, французьку музику там. Тому. І вони навіть не могли, ну, ні послухати, ні нічого. І я їх дуже довго переконувала, і так, знаєте, вода камінь точить. І в кінцевому результаті ця пластинка записалася і дістала дуже багато рецензій. І вони були такі раді, їхня реакція взагалі така. От ви б спитали за реакцію. Реакція практично всіх людей однакова. Як так, що ми це не чули раніше, ми цього не знали, це така прекрасна музика. І більше вам скажу, що з тих пір в мене набагато більше стало ангажементів, власне, з українською музикою, чого не було ніколи, тому що зараз набагато легше переконувати людей, що це не є щось таке. Давайте послухаємо, бо ми говоримо, маємо відео, давайте покажемо його нашим глядачам. Мурашки по шкірі, насправді, така красива. Тут, а я вас собі, якщо в залі сидіть. Я думаю, що, можливо, це така трохи все ж таки специфічна, власне, варіація. Вибрали. Що це було за твір? Це Мирослава Скорика, власне. Про те, який ми говорили. Так, бо це сучасний твір, тому дуже було важливо взагалі, бо ви знаєте, це ще вужча ніша. Класична музика і так вузька ніша, а це ще сучасна класична музика, і це було дуже важливо, як публіка сприймає. Це зал, в якому ми граємо, це зал, де проходить концерт Нобелівського, коли Нобелівську премію вручається, найбільш відома зала, і Мирослав Михайлович приїхав туди, і цю варіацію, стоячі були овації, хоч вона, як кажу, це не є така музика, так би мовити, доступна для всіх. Натомість в цій пластинці, якій ми записали, там була музика з музичною мовою більш доступною, звичайно, тому що це були композитори від Лисенка починаючи і, власне, Мирослав Михайлович. Коли ми зможемо вас ще у Львові почути? Ну, от як мене запрошують, я ніколи не відмовляюся. Скажу вам навіть більше, що я завжди, це для мене пріоритет. У вас лише робочі поїздки, так? Ну, на жаль, так виходить. Я взагалі в цьому сезоні була 3 дні підряд на одному місці, не було так якось. Але Україна і особливо Львів буде завжди в моєму пріоритеті. Ми дуже надіємося, що ще будуть нагоди вас почути. Ми нагадуємо, що у нашій студії була Наталія Пасічник, шведсько-українська піаністка, яка нещодавно грала на фестивалі «Віртуози». Ми надіємося, ще вас почути.